30 днів – рівно стільки дав прем'єру президент, щоб в країні з'явився бюджет. Вкластися в такий строк планує і сам Микола Азаров. Крім бюджету, прем'єр має попіклуватися про дешеві кредити для селян. Вигідні позики аграріям потрібні особливо зараз, під час весняних польових робіт. Своєю чергою глава уряду запевнив президента, що всі доручення вже опрацюють, а бюджетники і пенсіонери вчасно отримують всі виплати. Я хотів би, щоб по термінам ми отримали бюджет не пізніше, середини квітня місяця. Значне відставання по соціальним видаткам, які існує сьогодні в пенсіях, заробітних платах, це невідкладна складова цього бюджету. Дано завдання по всім адміністраторам доходів бюджету догнать то отставание, которое допущено за эти два месяца, а также разработать меры по, скажем, безусловному выполнению ваших поручений относительно пенсии и заработных плат. Март закроем без всяких задержек.